нету, молоко осталось. А бабушка говорит, молоко не треба. Вот так говорили. А я говорю, бабушка, вы что, заигрываете? Я не заигрываю. Я просто старая для тебя. Вот так говорит она. Добрый день, шановні пасажири. До вашої ваги пропонується старти пакети, зарядки, наушники, акумулятори до мобільних. Я говорю. Продажу. Пакет лайка. Ладно, що ти так хочеш від мене? Ні, синочок, я не хочу від тебе нічого. Я творожка хотів. Зарядки до мобільних телефонів. Бабушка, мені. Сонь, Еріксон, Сімен, Залджи, Моторола, Лайка, Сісі та інші торгові. Наушники ремонтуємо сам. Акумулятори, зорки, хлоп, зламаю, рвуть трава, да, я. Бачу, на районі? Так, на районі. 20 до 100 гривень. Ти там колонки ремонтуємо, наушники, динаміки сам, склеюю. Це все, сам. Наушники можна перевіряти на місці. Наушники можна нові. А, це новий чоловік знає. А як собі старий зробити? Товар можна перевіряти на місці. Власне, я, конечно, я вот так хотів такі наушники хочу. Я. На все ухо продають они. Пакеты, зарядки, наушники. Я наушники хочу на радіоринку, там настоящий.